Середа, 17 січня. В ефірі «Заман». В студії Софія Бляєва. Доброго вечора. Залишив під вартою. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив скаргу адвокатів щодо фігурантів бахчисарайської справи про так званий тероризм. Це Марлен Асанов, Ернес Аметов і Сервер Закір'яєв. Захисники вимагали для них домашнього арешту. Суд залишив рішення суду першої інстанції в силі. Це тримання у СІЗО до 9 березня. Асанова, Аметова і Закір'яєва разом із ще 3 бахчисарайцями – Цейраном Салієвим, Меметом Беляловим і Тимуром Ібрагімовим – затримали під час масових обшуків у Бахчисараї торік 11 жовтня. Їх звинувачують в участі Хізбут Тахрір – організації, забороненої у Росії. Что касается доводов наших, мы их изложили в апелляционных жалобах, то есть опять они не были приняты во внимание. Суд посчитал, что абсолютно законно и обосновано решение первой инстанции, хотя в решении первой инстанции было допущено огромное количество нарушений. Содержание в следственном изоляторе мы расцениваем как определенное давление на наших подзащитных, но не как опасение, что они могут убежать и так далее. Фігурант так званої справи Віджей Кашкан Кязім Аметов другу добу утримується у СІЗО незаконно. Ще 15 січня закінчився термін тримання його під вартою, а так звані судді, за даними адвоката Еміля Курбедінова, не продовжили йому арешт. Захист вже направив скарги до слідчого ізолятора, де незаконно утримують Кязіма Аметова, та до окупаційної прокуратури з вимогою негайного його звільнення. Кязіма Аметова окупанти затримали 23 листопада торік в Сімферополі під час так званої спецоперації. Його та ще 3 чоловіків звинуватили у вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Під час затримання стало зле ветерану Кримсько-татарського національного руху Віджея Кашка. Вона у той момент зустрічалася з чоловіками. Вона померла у дорозі до лікарні. Перерву до 6 лютого оголосили у засіданні окупаційного суду у справі дружини політв'язня Узаїра Абдулаєва. Їй закидають адміністративне правопорушення. Все через те, що у грудні Фєра Абдулаєва хотіла бути на суді свого чоловіка, аби хоча б там його побачити. За нібито непокору судовому приставу на Фєру Абдулаєву склали протокол. Так звана суддя вирішила вивчити відео з камер спостереження у суді. Жінку можуть оштрафувати на 1000 рублів або арештувати на 15 діб. Мало того, что пересадили 2 сыновей по сфабрикованным делам, уголовные дела все сфабрикованы с потолка, сейчас обвиняют мою невестку, вроде там грубила. Понимаете, свекровь 15 лет, я не слышала от нее даже голоса ее не слышу, не только грубить. Такая щупленькая, маленькая, верзила какого-то нагрубить она разве могла? Здесь на самом деле идет самоуправство со стороны приставов. Требования, которые озвучил пристав Абдулаева, были абсолютно незаконными и не регламентировались никакими документами нормативными, ни нормативными документами суда, ни законом. Чоловік Фєри Абдулаєвої Узаїр Абдулаєв є фігурантом сфабрикованої справи нібито про тероризм. Кримчанина разом ще з 4 земляками затримала ФСБ восени 2016 року. Закидають усім участь у організації Хізбут Тахрір. Російські силовики блокували Кримське село. Вранці село Насипне. Під Феодосією поліцейські країни-окупанта блокували начебто для проведення антитерористичних навчань. Вони встановили на в'їздах службові авто та патрулювали вулиці зі зброєю. За даними очевидців, ані затримань, ані обшуків не проводили. Сегодня подобные учения в Крыму уже проводятся часто, но зачастую они сопровождаются также и вхождением, скажем так, в частные домовладения, поиском там каких-то якобы украденных вещей и так далее, осмотром жилищ. Это, например, было в Журавках, это было в других населенных пунктах. Но здесь ограничились исключительно патрулем на улицах, установлением блокпостов и так далее. Поповнити бюджет на 3 мільярди гривень конфіскованими грошима
Януковича. Зробити це ще у першому півріччі обіцяє генпрокурор. Юрій Луценко звітував про конфіскацію грошей президента-втікача Януковича та його оточення на засіданні парламентського комітету з нацбезпеки та оборони. На звіт генпрокурора викликали, аби він прокоментував скандальне розслідування телеканалу «Аль-Джазіра». Його було оприлюднено в неділю 7 січня. В матеріалі йшлося, що українські олігархи Онищенко і Фукс перекупили у фінансиста Януковича Сергія Курченка частину заморожених активів президента-втікача. Юрій Луценко переконує, гроші не втрачено. Арешт був на активи ОЗУ Януковича накладений в 2014 році. Зміна власників деяких офшорів, про які говорить Аль-Джазіра та інші засоби масової інформації, відбулася після цього. Вони вступили у власність офшорів, грошові та облігаційні, активи яких уже були під арештом. Кожен громадянин, який хоч раз стикався з обтяженим майном, прекрасно розуміє, після обтяження зміна власника ні до чого не призводить. Юрій Луценко також розповів, що наразі повернуто $1,5 мільярди вкрадених Януковичем грошей, а за ґратами 30 учасників цих фінансових оборудок. Півсотні правок з майже 700 запропонованих. Це ще залишилося переглянути народним депутатам для того, щоб винести на голосування законопроект про деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Поправки до цього документу депутати розглядали в напівпорожній залі. Спікер парламенту Андрій Парубій повідомив, що голосування відбудеться завтра. Законопроект передбачає, що Росія – країна агресорка, а окремі райони Донбасу – окуповані території. Дії в регіоні визначаються як стримування та відсіч російської збройної агресії, а замість АТО вводиться новий термін – заходи з забезпечення національної безпеки. Найбільш дискусійні моменти законопроекту – відсутність питання Криму у назві та більшості пунктів, точна дата початку російської агресії та питання торгівлі з окупованими територіями. У кого виникла ідея написати в цьому законі, який визнає російську агресію агресією, а давайте дозволимо генералам визначати, які товари можна переміщати через лінію фронту? Я не буду говорити про корупцію серед генералів, ви про це краще за мене знаєте. Що буде відчувати солдат, коли він буде бачити, що за його спиною йдуть вантажівки, йдуть потяги, і хтось добре заробляє? Нема торгівлі в цьому проєкті. Іменника торгівлі нема. Дієслова торгувати немає. Про що ви говорите, колеги? Тим більше нема в контексті переміщення товарів, які контролювали б Збройні Сили України. Той самий порядок, який діє сьогодні, Кабінет Міністрів виконує єдину та вирішальну роль з приводу порядку переміщення товарів. Прокуратура Криму оголосила в розшук 7 колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Про це повідомила речниця відомства Тетяна Тихончик. Правоохоронці вважають, депутати парламенту АРК, а це Володимир Арабаджієв, Віктор Дрібной, Микола Сумуліді, Дмитро Рогачов, Олександр Овдієнко та Сергій Федоркін під час анексії займалися підривною діяльністю проти України. Вони, за версією прокуратури, надавали допомогу агресору, що призвело до окупації Криму. Ці особи підозрюються у вчиненні державної зради. Їх тричі було викликано до ознайомлення з підозрою до прокуратури Автономної Республіки Крим разом зі своїми адвокатами, однак вони не з'явилися. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 12 до 15 років. У розшуку наразі знаходяться понад 70 депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Летіла до Додона на інтерв'ю, а її не впустили. Прикордонники Молдови затримали на кордоні телеведучу проросійського НТВ Іраду Зейналову. На кордоні вона заявила, що їде на заплановане інтерв'ю з президентом країни Ігорем Додоном. Прикордонники свій вчинок пояснили просто. Журналістка не змогла документально підтвердити мету свого візиту. Молдовський керманич це засудив.
Наразі це всі новини. Далі на АТР інформаційна програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.